Вони вже втратили сина, а тепер живуть в страху, аби такого не сталося з їхньою донечкою. Родина мовчанюків із Житомирщини просить врятувати їхню майже трирічну Аринку від страшної рідкісної спадкової недуги. Хвороба дуже підступна, бо її часто плутають із епілепсією, а отже лікують неправильно. Допомогти може дорогий препарат, курс якого коштує півмільйона доларів на рік. І якщо держава його закупить, то врятує не лише Аринку, а й інших дітей, які з таким діагнозом не доживають і до 10 років. Дарина Кричок далі. У цій кімнаті все у родинних фотографіях та один портрет із чорною стрічкою. Михайлик помер 5 років тому просто на руках у батька. Дитина спочатку перестала ходити, потім він вже зліг, він втратив зір, втратив слух. І останні, кажуть, дні свого життя він вже лежав як рослина. У нього температура була постійна 39, його постійно були судоми. Увесь цей час хлопчика лікували від епілепсії, та напади не припинялися. Коли лікарі поставили правильний діагноз, порушення обміну речовин із групи хвороб накопичення було вже запізно. За цієї недуги ферменти назбируються в організмі та руйнують його. Про те, що самі батьки є носіями цього гену, дізналися лише після страшного діагнозу синові. В страшних муках, я вам скажу, помирають. Бо мій син помер у мене на руках, то було, звісно. Тяжко. Але ми пережили, ми хочемо знову пережити це заново. Пережити бояться знову, бо мають ще двох дітей. Ця спадкова недуга передається по-особливому. Дехто з нащадків може бути лише носієм, а дехто – хворіти. Син Матвій є носієм гену, як і батьки, а от найменша донечка Аринка – хвора. Зараз стан дівчинки стабільний, та недуга така підступна, що може виявити себе у будь-який час. Зазвичай це період до 4 років. Допомогти крихітці може дорогий американський препарат – Біомарин. Вартість річного курсу лікування – майже півмільйона доларів. Ну, я розумію, що та сума є непідйомною. Збирати кошти на це – то є нереально. Є єдина надія на те, що наші можновладці приймуть на законодавчому рівні, забезпечать доступ цих пацієнтів до цього препарату. Лікар-генетик пояснює нам, що ліки взагалі з'явились віднедавна. І дуже важливо розпочати вживати препарат до прояву симптомів хвороби, бо потім буде запізно. Якщо ця дитина буде отримувати ферментну запізну терапію, це дасть можливість уникнути появи клінічних симптомів. І така дитинка зможе розвиватися, і всі діти абсолютно нормально. Препарат уже зареєстрований у Європейському Союзі. Для Аринки, як і для інших, потрібна державна програма закупівлі. Бухмадиті пояснюють, що все залежить від МОЗу. Буде фінансування – будуть ліки. Ну, звичайно, ми були б дуже раді дати можливість цій дитині лікування. У нас закупівлю лікарських засобів, наприклад, ведуть закордонні представництва, то, може, є такий шанс, якщо ці гроші Міністерство охорони здоров'я перерахує. У самому міністерстві ж переконують, робоча група є і рішення ухвалять. Є різні механізми. По-перше, є способи гуманітарного завезення. І для цього є у нас ціла робоча група, котра цим займається. Пацієнтські організації, експерти МОЗ і постійна робоча група міністерства, котра стикається з цією проблемою щотижня. Так, це буде не завтра, це буде не в п'ятницю. Але ми зберемося і рішення приймемо. А поки сім'я мовчанюків сподівається, що врятують не тільки свою дівчинку, а й заспокоюють інших, що лікування є, за нього варто поборотися. Але є лікування, лікування себе дуже гарно зарекомендувало. Ми будемо боротися до останнього. Нам нема чого втрачати, розумієте? Дарина Киричок, Анна Айзенберг та Андрій Барков. Програма «Вікна» СТБ.